18 грудня церква в календарях згадує преподобного і богоносного Саву, освященого. Преподобний народився 439 року в селі Муталаска, поблизу міста Кесарія в Каппадокії. Коли преподобному Саві виповнилося 13 років, тоді преподобний Євтимій дозволив йому спастися і вступити в монастир в окремій келії, а радше в печеру. Впродовж 5 днів він перебував без їжі на самоті, молився і плів по 10 кошиків денно. В суботу вертався до монастиря, тут цілу ніч перебував на спільній молитві, а в неділю після святого причастя та спільного обіду забирав пальмове листя на плетіння кошиків і повертався до своєї печери. Так прожив він 10 літ, а життя його було таке святе, що святий Євтимій називав його молодим старцем. Багато людей, багато співбратів мали у ньому добрий приклад свого співбрата. Дорогі в Христі, бачимо, як цей святий уміло поєднував у своєму житті молитву і працю. Власне, це немовби два крила, які нас наближують до Бога. Тому просімо сьогодні за його прикладом у нашому житті, власне, працею і молитвою славити Бога.